метелі, яка падає, та діряві стіни. В таких умовах живуть житомиряни. Куди тільки не скаржились вони, та реакції влади досі нема. Тому люди звернулись до народного контролю. Олександр Якович в будинку живе майже півстоліття. Каже, проблеми зі стінами були завжди. А останнім часом щілини стали настільки великими, що в них завіває вітер. Крім того, й дах, який нещодавно замінили, погано утеплили. Чоловік бідкається, взимку в помешканні нестерпно холодно. Страшно жити, потому что, а то, особенно когда трещал этот угол, то тут это треск такой. И по неволе просыпаешься, думаешь, сейчас на голову упадет этот потолок. Вы знаете, это неприятно очень. Інші мешканці будинку кажуть, дім збудований ще наприкінці 19 століття, тож дірки в стінах і холод нікого не дивують, мають і інший клопіт. Такий стан помешкання вже загрожує їхньому життю, кажуть люди. Я проживаю в цьому будинку. Наш будинок аварійний. Будинку майже більше 150 років. В міській раді журналістам народного контролю розповіли про проблеми мешканців, що живуть у будинку по вулиці Новопівнічній, 9, знають. Визнають, роботи там чимало. І вже цього тижня відправлять туди спеціальну комісію, яка обстежить помешкання. Там було питання, те, що просідало фундамент, і там ставили маяки. На сьогоднішній день знову зобов'язано керівника 6-го ЖЕКу туди поїхати подивитися. Народний контроль обов'язково вирушить на обстеження разом з цією комісією, аби слідкувати за перебігом подій. Галина Ковальчук, Ілля Кот, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.